Сама по собі пенсійна реформа не відкриває шлях до отримання чергового кредиту Міжнародного валютного фонду. Бо на сьогоднішній день є цілий ряд ще зобов'язань, які не виконала Україна. Але я хочу звернути увагу, що Міжнародний валютний фонд турбує не лише формальне виконання зобов'язань, які взяла на себе Україна. Міжнародний валютний фонд дуже уважно слідкує за політикою уряду в соціально-економічній сфері. І тому я відчуваю, що Міжнародний валютний фонд може відновити кредитування України лише після парламентських виборів 2012 року. Бо сьогодні спостерігається концентрація, дуже серйозна концентрація повноважень і значних фінансових ресурсів перед виборами в руках уряду. І ці ресурси можуть бути використані під час виборчої кампанії через збільшення пенсій, заробітних плат, пільг і так далі. Але треба чітко розуміти, що ці підвищення можуть бути здійснені виключно за рахунок коштів Міжнародного валютного фонду, бо інших ресурсів в державі немає. Я, щоб не бути голословним і не кидатися так словами, я от наведу вам буквально два коротких приклади. Перший. От урядовці вже почали говорити про те, що з 1 січня 2012 року всіх осчастливлять пенсіонерам перерахунків пенсій, і кожному пенсіонеру буде додана осучаснена пенсію на 100 гривень. От якщо порахувати уважно і просто помножити 100 гривень на кожного, ну, на 8 мільйонів пенсіонерів і на 12 місяців, ми отримуємо вартість цієї програми приблизно 10 мільярдів гривень. Це кошти Пенсійного фонду України. І виникає тоді питання. Нам півроку розповідали про те, що коштів в Пенсійному фонді немає, що величезний дефіцит, і держава може взагалі затримувати пенсії або не виплачувати в повному розмірі. Тобто нас або обманували, що і насправді ці кошти і додаткові кошти є, або друге, уряд просто візьме кошти Міжнародного валютного фонду і роздасть їх громадянам. Бо насправді скорочення ж дефіциту бюджету Пенсійного фонду не відбувається. І в 2011 році він складає, згідно бюджету, це дефіцит плюс дотація, складає приблизно 58 мільярдів гривень. Хоча, на мою думку, реальний дефіцит бюджету Пенсійного фонду України разом з державними дотаціями буде в цьому році більше і буде на рівні 72-74 мільярда. І про це уряд вже починає тихенько там говорити, але ситуація буде реально така, бо фонд оплати праці не виконується в тому розмірі, який запланував уряд в бюджеті. Отже, очевидно, що ресурсу від пенсійної реформи на підвищення пенсії уряд не отримує. І треба буде шукати інший ресурс. І друге, це про те, що ми говорили, конкретний приклад, це система пільг, про те, що уряду надається право в ручному режимі самостійно встановлювати розміри пільг. І я не виключаю, що перед виборами 2012 року просто будуть збільшені пільги певним категоріям пенсіонерів. Я вже не кажу про ті абсолютно ефемерні цифри, які вчора оприлюднив уряд щодо підвищення заробітних плат. Якщо це цікавить журналістів, я потім це прокоментую, щоб не затримувати вас. Тому що цифри названі великі, а коштів під це не закладається. Тому, ще раз кажу, реформа не є, на жаль, системною. І пенсійна реформа більше викликає запитань, ніж справді реально ми чуємо відповідь на них. Звідки можуть взятися гроші?
для того, щоб уряд міг там підвищити ті самі соціальні видатки, які, як це планується у 2012 році. Ну так, безперечно, що основне, якби очікуване джерело, це транш від Міжнародного валютного фонду. І, в принципі, да, ні для кого не секрет, що значна частина цього траншу, як і попередніх траншів, планується просто для проїдання. Відверто кажучи. Тобто вони, ця частина, вона не забезпечить там ані монетарної стабільності, ані інших якихось довгострокових потреб. Тобто вона просто буде спрямована на виконання ось там соціальних зобов'язань на поточний рік, там на наступний рік. Тобто, але да, там дійсно під великим питанням продовження співпраці із Міжнародним валютним фондом, тому що безперечно пенсійна реформа це лише одне із зобов'язань, яке стоїть перед Україною. Тобто іншим таким досить політично складним зобов'язанням є підвищення ціни на газ для населення, і знову ж таки, да, там в умовах наближення виборів, таке рішення, воно може бути досить політично неприйнятним для уряду. Тому можливо, що дійсно співпраця призупиниться і доведеться шукати інші джерела фінансування цих видатків. Ще джерелом, в принципі, може бути приватизація. Тобто, нещодавно представники уряду озвучували, навіть прем'єр-міністр, здається, масштабні плани на приватизацію державної власності. Тобто, було задекларовано, що лише досить обмежена частина підприємств має залишитися, всі інші приватизовані. Тобто, в принципі, сам по собі такий намір, він є зрозумілим, він є позитивним, тому що там дійсно держава не є найефективнішим власником. Тобто це доводить весь міжнародний досвід. Але питання в тому, куди будуть спрямовані кошти, отримані за цю приватизацію. Вони ж не підуть в інфраструктурні проєкти. Вони не забезпечать якогось зростання інвестиційного потенціалу. Вони знову ж таки, скоріше за все, будуть спрямовані у те, щоб просто там уряд мав можливість виконати свої соціальні зобов'язання і мав можливість таким чином забезпечити собі електоральну підтримку. І ще один ризик, на якому я хотів би так побіжно зупинитись, тобто який несе в собі якраз можливе призупинення співпраці з МВФ, це девальвація гривні. І насправді, навряд чи для уряду уряд розраховує на такий сценарій, але якщо вже це відбудеться, то в принципі така ситуація може зіграти якраз на руку під час виконання тих самих соціальних зобов'язань. Тобто, умовно кажучи, зараз долар 8 гривень, тобто якщо там зросте до 10 гривень, то це означатиме, що можна там ті самі соціальні видатки збільшити там приблизно умовно на 20%, але у реальних цінах, тобто вони залишаться на тому ж самому рівні. Бо купівельна спроможність буде вже зовсім інша у національної валюти. Отже, в принципі, це як такий крайній випадок і крайній сценарій, також не варто про нього забувати.